Україна створила першу військову комендатуру у Курській області Російської Федерації для надання гуманітарної допомоги місцевим жителям. Про це йдеться якраз у заявах кількох українських високопоставлених чиновників. І, наприклад, за словами головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського, очолить цей орган, цю комендатуру генерал-майор Москальов. Отож, пане Іване, як міжнародне право розцінює створення такого органу однієї країни, тобто України, на території іншої країни, тобто РФ. Що він має робити, цей орган, на Курщині? Та як кваліфікувати ті території, що нині контролюються силами оборони України? Вони окуповані чи які? Ну, відносно того, чим повинна займатися наша військова комендатура в Курській області, вона повинна і покликана, наскільки я зрозумів, дотримуватися правил міжнародного права. Чи це буде саме військова комендатура, чи будуть заїзди інших наших державних органів, чиновників, але це є обов'язок нашої держави забезпечувати на цих територіях Курської області, де фактично вже ЗСУ встановили контроль, забезпечувати правопорядок, життєво необхідні всі речі для місцевого населення, певні права і свободи, які розписані в міжнародному праві, це є, ну, наприклад, там право на пересування, право на освіту, тобто школи повинні відкриватися 1 вересня, якщо наші війська далі контролюватимуть чужу територію, територію Російської Федерації. Тому що ми, як держава, не маємо право, скажімо, встановлювати чи намагатись перевиховувати громадян чужої країни. Це можна було б оцінювати як крок до анексії цих територій. Звісно, це саме те, що робить Росія і робила на територіях України, яких Росія окуповувала. І це є порушення міжнародного права, тому що анексувати чужі території – через насильство і застосування сили є категорично заборонено, зокрема Хартією Об'єднаних Націй. Тому загалом життя повинно продовжуватися приблизно, як і раніше, на тих територіях, яких Україна захопила. При цьому, безумовно, пріоритетом далі залишається і мусить залишатися, це є безпека наших Збройних сил, наприклад, перевірка навідників місцевих серед жителів Курської області, які можуть здавати позиції української армії. Ми маємо повне право забезпечувати безпеку наших військових. Це не підлягає сумніву. Ці правила міжнародного права не поширюються на ті саме конкретні місця, де ведуться активні бойові дії, бо, звісно, річ, ми не будемо там забезпечувати відкриття шкіл, чи завозити воду, чи їжу місцевим жителям, де їхня же армія стріляє на нас і на них. Але загалом обов'язок є залишати в доволі нормальному стані цю територію. Це згідно міжнародного права. Це все розписано в різних конвенціях. Основна тут конвенція – це 4-та Женевська конвенція, стаття 64, якої гласить, що окуповуюча сила – має повну відповідальність за місцевих жителів. Це не означає, що ми повинні там розвивати їхню інфраструктуру, і нам заборонено приймати кроки, які можуть розцінюватися як такі, що ведуть до анексії цієї території, тому що анексія чужих територій через силу і збройний конфлікт категорично заборонено, як я вже згадував. Але нормальне більш-менш життя повинно забезпечити, в тому числі виселення, якщо хтось хоче виїжджати, вони мають право це робити. Ми не зобов'язані когось вивозити, тобто ні наші збройні сили, ні якісь там інші державні органи не мають такого обов'язку, але право на пересування мають всі фактично люди, і жителі Курської області також повинні залишати за собою це право. Як це назвати? Ну, це є формально і реально окупація. Чому, зокрема, до речі, я завжди був проти цього терміну відносно російських військ росіян-окупанти, я завжди їх називав вороги-росіяни, тому що вони дійсно вороги. По-інакшому я не уявляю, як можу характеризувати людей, які зробили все те, що вони зробили з нами в цій війні, на нашій території, з нашими людьми.
Але звісно річ, ми не будемо себе називати окупантами. Ми займаємо цю територію, ми її контролюємо. І це виправдано згідно міжнародного права, тому що ми зайняли ці території, зокрема, через те, що саме з цих територій відбувалося бомбардування регулярне і постійне прикордонних районів Сумської області, на нашої території фактично. І це вже все всі наші союзники визнали. Великобританія, США, там європейські держави, наші друзі, поляки і балти, що це є нормальний крок у цій війні займати територію тимчасово нашого ворога. Дуже важливо, щоб це було тимчасово, бо це вже є також частиною міжнародного права. Мусить бути окупація тимчасова. Вона може тягнутися роками, якщо війна так тягнеться, але ще раз, це не може ніяким чином ні перетворюватися, ні виглядати так, що ми туди прийшли назавжди. Також додам, що відносно окупації, що візьмемо приклад навіть з Другої світової війни, коли армії союзників поступили на територію Німеччини, щоб фактично ліквідувати загрозу від цього лютого ворога, то це є приблизно те саме в юридичній площині, що ми робимо зараз в Курській та інших областях Російської Федерації. То, пане Іване, я правильно вас розумію, що ось зараз активно чиновники українські, зокрема омбудсмен Лубінець, говорить про те, що надання гуманітарної допомоги місцевим жителям – це обов'язок України, але це якраз в рамках міжнародного правового поля, це не просто добрий жест з боку України, а це зобов'язання. Так, це є обов'язок. Ми не зобов'язані там, скажімо, надавати, я не знаю, якісь люксусові парфуми чи одяг якийсь люксусовий місцевим жителям, але все життєво необхідне, бо саме це поняття входить в міжнародне гуманітарне право, міжнародне право, життєво необхідне – це їжа, це вода, це дах над головою, бо дехто, можливо, втратив свою домівку через бомбардування, зокрема, російської армії, яка зараз лупить по власній території доволі безщадно. Все це плюс також, як я згадав про школи, це входить до поняття публічного життя. Тобто, якщо люди хочуть ходити в місцевий басейн, то вони мають право це робити, хочуть кудись переїжджати, відвідувати друзів, там, я не знаю, шашлики жарити, це їхнє право. Вони мають право жити більш-менш нормально, ми не повинні їм у цьому заважати, ми повинні забезпечувати все те, що потрібно мінімально для проживання і для життя. І також одночасно, я завжди буду наголошувати, ми повинні дбати про безпеку наших військ також. Це є певне балансування, але це абсолютно нормально і передбачено міжнародним правом. Ви вже згадували про забезпечення права на пересування росіян на цій території. Скажіть, будь ласка, чи має українська сторона у разі небезпеки евакуйовувати це населення, чи вона має створити тільки умови для того, щоб вони, скажімо, перемістились назад до Росії на безпечні території? Так, забороняти і безпідставно, я би сказав, не допускати переміщення жителів Курської області, наприклад, назад в Російську Федерацію, чи аби вони втікали на територію України, ми не маємо права. Тому що це їхнє право, згідно міжнародного права, на пересування. Вони вільні люди, вони не наші полонені, вони не є злочинцями, наскільки ми знаємо, в прямому смислі цього слова, і вони мають це право. Але ми не зобов'язані, немає такого обов'язку, щоб, скажімо, можливо, наша держава, наша влада піде на це, але ми не зобов'язані, наприклад, забезпечувати мікроавтобусами місцевих жителів, які хочуть кудись переїхати. Це не входить в наші обов'язки. Пане Іване, а якщо, наприклад, росіяни, деякі з них, захочуть виїхати саме в Україну, то як Україна має себе поводити з цими людьми? Згідно стандартних правил, треба не забувати, що державний кордон, як і був, залишається між нами там, де він завжди був і є. Якщо громадяни Російської Федерації, які є жителями Курської області, під'їжджають до цього державного кордону, тобто із Сумської області, і хочуть пересікнути наш державний кордон і в'їхати в Україну, то наші прикордонники повинні до них застосовувати всі ті правила, які у нас діють. Вони мають право їх пускати чи ні.
Якщо вони вже пересікли кордон закону, незаконно, тоді діють правила, безумовно, що стосується біженців. І тоді треба вже розбиратися, чи вони тікають, тому що їм була загроза життю там, де вони жили, чи вони просто хочуть переміститися або шукають якусь кращу економічну долю в Україні. Фактично нічого не змінилося в правовому режимі, що стосується нашого кордону. Він був, він є і він буде. І жителі Курської області повинні, і взагалі Російської Федерації повинні його поважати, але вони мають право переміщатися внутрі Російської Федерації, як бажають. Якщо хочуть виїжджати в Україну, тоді, будь ласка, всі наші процедури, вони встановлені, вони добре відомі, вони застосовуються. Пане Іване, і чи можемо ми, зважаючи на усі обставини і на те, що на Курщині, відповідно, вже Україна має таку певну відповідальність, зобов'язання перед місцевими жителями, говорити про те, що на наш бюджет, український державний бюджет, накладається додаткове навантаження, і що, відповідно, із цього бюджету ми будемо фінансувати те життя, яке має відбуватися, власне кажучи, на тих територіях, які нині контролюються Збройними силами України? Так, є таке, але ці витрати повинні бути і можуть бути дуже мінімальними. Це в основному вода, в першу чергу, їжа, можливо, одяг, можливо, якесь тимчасове розміщення в якихось приміщеннях для тих, хто втратили дах над головою. Але ми не зобов'язані витрачати гроші на розвиток громади, на там ремонт доріг чи інфраструктури, чи навіть ремонт домів поки що. Тому що, по-перше, ми не відповідаємо за ту шкоду, яка завдана російською армією, це само собою. По-друге, це не наша територія. Якщо ми її покинемо колись, чи то за тиждень, чи за півроку, чи за два роки, повна відповідальність за реконструкцію цього регіону, Курського та інших сусідніх російських регіонів, лежить повністю на агресора, на Російську Федерацію. Тому я не передбачаю, що наш бюджет повинен будь-яким чином помітно постраждати через ці наші обов'язки згідно міжнародного права. Пане Іване, якщо Україна намагатиметься інтегрувати населення Курщини в своє правове поле, то як це у рамках міжнародного права буде розцінюватися? Це є порушення міжнародного права, доволі серйозно, бо це є крок, як я вже згадував, до анексії цих територій. І це буде вважатися вже дуже грубим порушенням з боку України. Тут, правда, можливі нюанси. Я вже продумував те, наприклад, що ось відкриються російські школи в Курській області, і там будуть викладати, ну, наприклад, там математику і біологію, але хтось почне викладати, що в сусідній країні Україні керує нацистський режим. Ми маємо повне право, я вважаю, згідно міжнародного права, торотитися і сказати, ні, це ви не повинні, не маєте право це пропагувати, це вчити дітям і школярам, тому що це навіть може нести загрозу нашим військовим тут, бо вони будуть тоді вважати, що ми їхні вороги і можуть виступати про нас і так далі. Тобто тут є певні нюанси, але загалом, безумовно, життя повинно продовжуватись для жителів Курської області під нашим наглядом, під контролем, під повною безпекою, наскільки ми можемо їх забезпечити, наших військових і наших людей, якщо туди будуть їздити наші чиновники. І я не передбачаю з цим особливих проблем, але я поки що не чув і буду дуже радий, якщо не почую якихось намірів, я не знаю, перевиховувати місцеве населення, чи, скажімо, забороняти там російську мову, чи щось такого. Це не наш інтерес. Це є чисто військовий крок, покликаний тиснути на Росію, показувати їм, що прекрасно вже спрацювало, показати їм, що вони не такі самогутні, і Путін їм не забезпечує безпеку, як він обіцяє весь час, що ми маємо також можливість завдавати удари по них у цій війні, у відповідь на їхню страшну криваву агресію. Пане Іване, зараз є розмови про можливий візит Володимира Зеленського на територію якраз Курщини, яка контролюється Збройними силами України і загалом силами оборони. Якщо таке відбудеться, як це розцінюється в рамках міжнародного правового поля? Тут, якщо відбудеться візит президента України на окуповані території Російської Федерації, яких ми окуповуємо і займаємо,
Я не бачу тут питання для міжнародного права. Він має право відвідувати, де він хоче. Він має право на це, так? Звісно, бо ми контролюємо це територію. Якщо наші військові, полковники, генерали, військові, регулярні, там, ротні мають право бути на цій території, а вони мають, тому що, ще раз, це йде війна, ми відбиваємося від агресора, ми ліквідуємо загрозу для нашої території, ми доводимо режиму Путіна, що воно є слабким, що ми виграємо цю війну. Якщо наш президент чи інші високопоставлені чиновники хочуть туди відвідувати, вони мають повне право, я не бачу тут жодних наслідків чи якихось питань взагалі, які можуть підніматися згідно права міжнародного права. Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване, вам за роз'яснення і за включення до нашого етеру. Отож, сьогодні спілкувалися із юристом, міжнародником Іваном Лозовим про те, що Україна повинна зробити із цивільними на Курщині, яким чином має поводитися і які має перед ними зобов'язання. На все добре і тримаємося. До побачення.